Таке більш загальне питання по контрнаступу. Ми бачимо, що ворог все-таки готувався, він укріплювався, і ми маємо таку страшну біду, як сотні кілометрів мінних полів. На жаль, є відео, де наші воїни підриваються на цих полях. Скажіть, взагалі, як працювати, як має відбуватися контрнаступ, от саме за умови замінованості території? Давайте спочатку подивимося, чому ми дозволили ворогу робити такі речі. Чому ми розміновували власне мінні поля, і ворог абсолютно спокійно і безкарно протягом півдоби дійшов до Херсона, дійшов до Запорізької атомної станції. По червоному килиму, так? Так. А ми зараз кажемо, от якби наші мінні поля не були зняті і ще прикриті нашими підрозділами, розумієте, що ворог міг би там і топтатися досі на Чонгарсько-Перекопському напрямку, і не більше, і не менше. Ми самі створили, якраз влада прийняттям своїх популістських рішень привела до того, що зараз ми платимо найбільшою кров'ю ціною, це ціна людських життів українців, за ці помилки. Що стосується певних моментів розповіді, що там 5 мін на квадратний метр, ну нехай пан міністр візьме хоч одну міну і подивиться діаметр цієї міни і намагається на один квадратний метр поставити ці 5 мін. Можна і ще одну всунути, але користі не буде. Є розуміння порядок мінування, і це значно інші цифри. Між тим, це просто як виправдання і інформаційна маніпуляція показати, що ворог, так, там потужні мінні поля. Але ми самі винні в цьому, що ми дозволили ворогу прорватися, а потім дозволили йому що мінувати і створювати ці мінні поля. Недостатня кількість сили, засобів артилерії, аби ми не дозволяли це йому робити, привела до того, що він абсолютно спокійно нарощує свої зусилля в цьому відношенні. Що нам робити? Ну, якраз наше завдання – посилювати свої спроможності. По прикриттю тих, хто буде розміновуватися ці мінні поля, для цього ми мусимо знищити живу силу на взводних і ротних опорних пунктах ворога, знищити артилерію, яка прикриває ці позиції, і активно вести розвідку для виконання цих завдань. Коли це все буде, тоді ситуація піде на краще. Добре, дякую вам за відповідь. А давайте ще поговоримо про ситуацію в Криму. От що відбувається зараз? Ми знаємо, що у нас є певні успіхи, ми б'ємо по мостам, є влучання. Тобто перетворення Криму на так званий острів. Це удари по Кримському мосту, Генічинському і Чонгарському мосту. Що нам це дає в перспективі? І взагалі, от як ви бачите розвиток подій, який би був, наприклад, оптимістичний сценарій для нас? Оптимістичний сценарій – те, що ми, коли підійдемо до Перекопського і Чонгарського мостів, ми зможемо війти в Крим. Це зрозуміло. По-друге, як показує досвід попередніх 200 років війни, жодна армія, яка б не обороняла Крим, особливо ці перешейхи, не могла їх утримати, і той, хто йшов в Крим, завжди заходив. Тому росіяни, розуміючи цю загрозу, намагаються також там не стояти на місці, і також мінують. Ну, це питання часу і питання наших спроможностей. Що стосується підриву якраз і знищення елементів Кримського мосту, це чудово. І отак крок за кроком ми будемо знищувати і піднімати рівень напруги для тих, хто знаходиться в Криму, тих, хто нагадає, що Путін з 14 року переселив до Криму величезну кількість росіян, як правило, військових пенсіонерів, і вони, розуміючи, що коли мости будуть обрізані, вони будуть вимушені, будуть змагати битися з нами до останнього. Тут завдання номер один – правильно побудувати інформаційно, побудувати вплив на населення. І, на жаль, не треба підкреслювати таким, що всі будуть покарані ті, хто винні у співпраці. А звичайні громадяни не будуть каратися за те, що вони жили на території окупованого Криму. Це також треба розуміти. Показати, що всіх і зразу, то це приведе до тотального опору. А якраз чітко ті, хто не співпрацювали, будуть собі і далі жити нормально, і якщо вони будуть мати бажання жити на території звільненого українського Криму. Тут, напевне, більше таке стратегічне до вас питання. Ми бачили нещодавно в новинах, що очільник СБУ, пан Малюк, розповів і навіть показав надводні дрони, якими атакували Кримський міст, російський судно «Сік» та Оленігірський гірняк. А взагалі, навіщо були показані ці, ну, скажімо, машини, які атакують? Для чого? Це інформаційна війна? Так, да, це якраз елемент інформаційного психологічного впливу. Це те, що ви кажете, да. Так? Псайо-псайперейшн, як кажуть наші американські друзі. Це якраз нехай бояться і нехай за кожним барашком хвилі, їм здається, що там вже їх хтось очікує і їх хтось вже безпосередньо атакує. Оце введення противника в постійну напругу, це також дає достатньо добрі результати. Бо яка б там не була потужна протидиверсійна служба боку ворога, люди мають що такий стан, коли вони можуть працювати одну добу, дві доби в напрузі, а потім що їхня спроможність починає значно знижуватися, падати. От якраз ефект, як показав досвід
ефект застосування наших безпілотників спрацьовує тоді, коли ми робимо дві речі. Перше, ми атакуємо там, де нас не ждуть, і ми атакуємо там, коли нас не ждуть. Оці дві речі. Тому, а всюди вони чекати що? Не можуть. Тому якраз от очікуємо, тримаємо в напрузі і б'ємо тоді, коли нам це треба. А знервований ворог робить помилки, що нам потрібно, так? Так? І давайте ще в контексті цього поговоримо про удари дронами по Москві. Наскільки це ефективно і які для нас наслідки можуть бути позитивні і негативні? От коли кількість дронів, які наносять удари по Москві, буде враховуватися тисячами, це буде суперефективно. Тобто це дасть розуміння росіянам, що війна вже в них в хаті, так? Абсолютно. Ось, і так само, як відчувають наші люди цю загрозу, і нехай вони тепер зрозуміють, що вони разом зі своєю війною, прийшовши в нашу хату, отримали принцип бумеранга. Воно повернулося до них. Тому все чудово. Але поки що удари по Москві, скажімо, по певним містам, по Москві і по таким центрам, які є більше, знаєте, фігурами для піару, не більше, не менше. Для мене важливіше, щоб наносились удари, як вони вже були нанесені певні удари, по підприємствах Підмосков'я. Ті підприємства, які виробляють продукцію для Збройних сил Російської Федерації. Оце завдання номер один. Є ж і не тільки те, що стосується Москви, а й далі. І далі туди, аж до самого Уралу, ми мусимо знищувати ці речі, які потім можуть обернутися до нас великими проблемами. Тому треба бити на випередження, треба бити на дальніх підступах, і тоді ми матимемо результат. Є така новина про те, що українські воїни взяли в полон російського майора, прізвище у нього Томов, він же комбат. І це людина, яка командувала підрозділами, які охороняли боєприпаси, так? Ядерні боєприпаси, що важливо, так? Більше того, ця людина дала свідчення і показала точки зберігання. І це було видано в ефірі, що викликало страшний візг і паніку на болотах. Так, і ми бачимо, от дивіться, просто я хочу поговорити про ефект від цього. Що будуть робити російські військові, які, наприклад, здаються в полон? Вони вже будуть боятися цього полону, тому що в Росії навіть введено кримінальне покарання, якщо ти потрапив у полон. Тобто там просто будуть садити в тюрму. І вже є люди, які відбувають строки за це. От давайте поговоримо про цю ситуацію. От просто Україна робила програми, так, де вона заохочувала російських військових здаватися, не приймати участь у злочинній війні. Тобто ми маємо гарантувати їм безпеку при цьому. Так, от як ви бачите цю ситуацію, як правильно в ній треба скоригувати політику нашої держави? А ми вже так накрутили, що вже далі нема куди йти. Чому? Тому що от ви розповіли, як мусило все бути, але між тим ми забули той ганебний випадок, коли людина, яка пішла на співпрацю з українськими силовими структурами, потім була видана росіянами, і потім цю людину убили ударом кувалдою в голову. Це якраз от дякую тим, хто приймали це рішення, в лапках дякую, бо такого подарунку для російської пропаганди і для російської спільноти було геть чекати. Вони просто аплодували, я думаю, що хтось там у нас представників, хто це приймав рішення, отримав черговий орден від Кремля за таку операцію. Тому зараз розповідати, що ми там десь щось, коли ми просто розтерли всі свої слова видачею цієї людини. І таких речей не можна допускати. На жаль, ця ситуація достатньо складна. І хто ж захоче здаватися в полон, коли розуміє, що при поверненні його або чекає або термін на ув'язнення, або його просто вб'ють кувалдою в голову. Тому або він повертається, і коли йде на співпрацю з нами, він мусить розуміти, що якщо він не захоче повертатися, він мусить залишитися в Україні. От таким чином. А от якраз те, що ми побачили, то побачили, що все було з точністю зроблено навпаки, і всі наші слова не відповідали діям нашої влади. Ну, а взагалі, от дивіться, така практика російська, що якщо ти потрапляєш в полон, ти автоматично стаєш злочинцем і мусом, і навіть якщо ти повернешся додому, ти відбуватимеш покарання в тюрмі. Тобто, наскільки це дико, так? Тому що ми Україна намагається повертати своїх людей з полону і робить все можливе, щоб вони повернулися живими, максимально здоровими, тому що бачимо нелюдські умови, в яких утримуються наші полонені. От в цілому, до якого до якого ефекту це призведе? Тобто вони не будуть принципіально здаватися в полон? Ні, ситуація полягає в тому, що будуть здаватися в полон. Коли є ситуація без виходу, люди приймають рішення, що здаватися вижити, в полон. Щоб просто вижити. Да, і це буває як і з сторони і росіян, і з сторони українців. Треба це чітко розуміти, що по-різному буває ситуація, не завжди вони бувають, знаєте, 100% виграшні.
Це перше. По-друге, треба і нам зрозуміти, що нам треба покращити, що стосується підготовки і чи вчать наших людей, а яким чином вести себе в полоні, яким чином і що робити. Бо у нас є ганебні приклади, от ви кажете, Україна бореться за звільнення. Щось я не пам'ятаю виступів нашої влади, що стосується засудження процесів, які зараз здійснюються в Ростові-на-Дону над військовослужбовцями, ті, хто захищали Азовсталь, і над військовослужбовцями, ті, хто служили в батальйоні Айдар. Взагалі я не бачу ніякої реакції зі сторони влади. А мала би бути обов'язково. Звичайно, в нас же влада тоді сказала, що в полон ніхто не здавався на Азовсталі, а що була евакуація. А потім, коли перші повернулися, сказали, звільнили з полону. Так де ота була червона лінія, яка перейшла з евакуації в полон? І якщо послухати тих, хто повернулися, де вони розповідають такі страшні речі, що стосуються тих тортур, якими піддаються наші військовополонені, то взагалі то просто розплющують руки. Таке поширеніше – це крадуть руки на колоду і кувалди розплющують руки. Страшні речі. Ми таких випадків не мали. І, до речі, ці речі, випадки треба доводити. По-перше, це піднімає нашу спроможність щодо опору. Треба казати правду про злочинність дій ворога. Бо чомусь в певних головах там думається, що там буде така джентльменська поведінка. Ні. Полон – це страшна річ. Російський полон – це страшна річ. Це абсолютно не ті умови, які там подаються відповідно правил поведінки з військовополоненими. Для нас також, ще раз кажу, підкреслюю, звернути увагу на підготовку наших військовослужбовців. Яким чином? На жаль, цьому не приділяється увага. І так само, як не приділяється увага, коли ці люди повертаються з полону. З ними мало працюють, з ними треба працювати багато. І вони мусять бути на окремому рахунку, тому що це люди, які мають достатньо серйозний психологічний тиск мали. І це може зараз не давати ніяких ефектів, але той посттравматичний синдром, про який ми говоримо, у людей, які повернулися з полону, значно страшніше, ніж ті, хто воюють на передньому краї. Психологічні травми. Так, я абсолютно підтверджую ваші слова. Мала два інтерв'ю з велика честь для мене з хлопцями, які захищали Азовсталь. Вони повернулися з полону і зараз вони в строю. Далі боронять нашу Україну, але ті речі, які вони розповідають, я не знаю, як таке можна винести спокійно, але наскільки сильні у нас люди. Це велика честь, що у нас такі воїни. Але ж ці люди платять ціною власне життя власне психіки за помилки влади, а навіть інколи не за помилки влади, а за маніпуляції влади. Так, політичні маніпуляції і про те, що ви казали, що дійсно про ті судові процеси, які зараз відбуваються над воїнами Азову, Айдару, ми маємо кричати на весь світ, і на дипломатичному рівні повертати увагу всього світу до цього. Тому, у нас тут маємо багато, а от якраз у нас тут прості речі в порівнянні те, що було за останні два тижні, коли полковника Червінського далі так, до речі, ще процес, який йде, так? Продовжують утримувати під вартою, а це професіонал з великої літери, за той час, що він був би під вартою, якби він був на волі, міг підготувати не один десяток і не одну сотню військовиків, які б успішно воювали і залишились би живими. І те, що за гроші випускають керівника російської ворожої церкви, так, і абсолютно спокійно. Тобто задаю питання, а в нас на чию користь працює наша судочинна влада? Хто керує цими процесами, то патріотам грати, а ворогам свободу? Цікавий момент, так? Так, якщо торкнутися взагалі питання пана Червінського, це людина, яка мала дітей, в принципі, могла не йти воювати, але він пішов захищати і затримав судилище, знову ж таки, ми бачимо. І тепер треба думати про те, який психологічний, моральний стан зараз мають наші воїни на передовій, коли дивляться на це все. Давайте поговоримо про мобілізацію, тому що з цим теж у нас є проблеми. 17 серпня президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення усіх обласних військомів в Україні. РНБО рекомендував головкому генералу Залужному призначити на вакантні посади офіцерів, які брали участь у бойових діях. Але після перевірки СБУ. І який ваш погляд на проблему з воєнком, взагалі от цієї ситуації в Україні, так? І чи покращить дане рішення президента ситуацію? На жаль, я зараз буду казати ті речі, які не подобаються існуючій владі, але це чергова інформаційна маніпуляція на користь підняття рейтингів зеленій владі, ні більше, ні менше. Чому? Тому що, по-перше, президент може видавати будь-які укази, все одно призначення облвоєнкомів – це парафія навіть не генерала Залужного, це відповідальність генерала Сирського. Це якраз команди сухопутними військами керують цими процесами, по-перше. По-друге, воєнко були перепризначені на інші посади, так? Тобто це не звільнення? Ще до указу пана Зеленського. Два. Тобто це був просто політичний піар, не більше, не менше. Наступне питання.
чи можна було всіх зразу обвинувачувати? В нашій країні верховенство права перестало взагалі існувати. Чому? Тому що спочатку ви мусите пред'явити людині якісь обвинувачення, потім за рахунок цих обвинувачень порушувати певні кримінальні впровадження, що і потім вже приймати рішення. Не по всім воєнкомам були приведені приклади їхніх корупційних діянь. І я більш ніж впевнений, що не всі воєнкоми там такі негідники, як нам прописали. Якщо зрозуміти, що якраз це відволікає увагу якраз до від корупційних діянь влади, давайте згадаємо ті ж самі ешелони розкраденої гуманітарки, які були в той самій Запорізькій області, і де зараз у нас знаходиться найкращий друг президента Зеленського Кирило Тимошенко. Де він, ця людина? І таких прикладів можна багато. Влада намагається маніпулювати, показати, що от вони борються з корупцією, але працюють за принципом для своїх як треба, для інших закон. Ще що мене насторожує в майбутніх діях влади, я б хотів би, щоб вони, мабуть, би зупинилися, або працювали більш вибірково. Чому? Тому що якщо вони зараз не зупиняться і почнуть знімати ще районних воєнкомів, то це реально поставить серйозно під загрозу зрив мобілізації в Україні. Бо якщо воєнкоми обласні – це люди, які керують загальними процесами, то виконавці, що стосується роботи по мобілізації, це районні і міські воєнкоми. І якщо до них є якісь певні запитання в певних правоохоронних органах, це мусить іти, по-перше, не афішуючи, а по-друге, безпосередньо персонально. Чи, до персонально, так. Щоб не було знову цього, знаєте, всі. Бо це нагадує мені чомусь ситуацію боротьби з куркулями під час колективізації часів кінця 20-30-х років. Всіх під гребенку, хто нормально жив, всіх під гребенку або на північі було розстрілювано. От я розумію, що певні представники сидять в АП, і в свій час виховувалися спецслужбами Російської Федерації, от якраз вони діють за такими принципами. От, до речі, ви казали, торкнулися питання корупції. Ми, на жаль, Україну сколихнуло останнім часом ціла хвиля корупційних скандалів. Так? І ось, як ви думаєте, чому саме зараз? Це розслабилося, чи суспільство вже почало, трошечки почало приділяти увагу не тільки зовнішні проблеми війни, тобто ця увага була туди направлена, зараз вже почали трошки дивитися, що відбувається. Так? Чи це вже розслабленість самих чиновників або взагалі ІПСО? Що ви думаєте? Ну, я думаю, що влада потроху починає готуватися до майбутніх перегонів, причому перегонів як президентських, так і Верховну Раду. І зараз вони намагаються сформувати або показати суперборотьбу і ефективність там, з певними проблемами. І навіть створили такий цікавий центр дії президента, який, подивившись, хто там сидить, сразу сказав, центр бездії президента, бо в них процеси є, результатів нема. В них жодних результатів немає. Починаючи, хочу спитати, шановні, оті мільярд дерев, де вони? Де гроші за ті дерева? Так само, бабушкафони всі бабусі отримали? Ні, не всі. Я не знаю, взагалі не знаю, скільки в мене там знайомих дідусів, бабусів, хтось там щось отримав. І таких прикладів багато. Я не кажу, що про ремонти доріг. Я вже не кажу про пропавші мільярди доларів, навіть не гривень, ті, що виділялися на закупівлю озброєння для Збройних сил. І я не кажу про ті закупки яєць і яблук за страшні ціни і пошиття форми по страшним цінам. Якби ми, мабуть, замовляли цей одяг у французьких кутюр'є, це було б дешевше, ніж те, що нам привозять з Туреччини. Угу. А от взагалі ось, якщо говорити про саме скандали корупційні по закупівлях Міноборони, останнім часом багато чуток про те, що скоро буде звільнено міністра оборони Олексія Резнікова. Як ви вважаєте, має бути політична відповідальність за корупцію в відомстві? Чи все-таки зняття чиновника такого рівня під час повномасштабної війни, це все-таки для нас може бути сильним ударом і мінусом, от на вашу думку? Яким мінусом, яким ударом? Подивіться, влада вже поприбирала всіх своїх, попалилася на цих корупційних скандалах. Не знаємо ми, де ці люди, ніяких там впроваджень по ним не було здійснено. Ніхто вони не покарали, просто ніхто поїхали, не свої для своїх порішали. Тому не така вже там суперфігура пан Резніков, щоб там від нього залежали Збройні сили. Слухаючи пана Маляр, його заступник, я розумію, що Міністерство оборони нічим не займається, крім того, що як піариться на успіхах Збройних сил. А якщо відкрити функціонал якраз Міністерства оборони, то там написано, це третій пункт, третя функція – це забезпечення бойової готовності і виконання завдань Збройними силами України. Забезпечення. Вони мусять накормити, напоїти, дати зброю, дати набої до тієї зброї і ще величезну кількість інших функцій, аби могли де і чим і як воювати. Оце найголовніше. А пані Маляр не розповідає, чому вони закупають за страшні гроші певні предмети, розповідає, як вона контролює Збройні сили України. Чи їй треба пам'ятати спічрайтера, чи безпосередньо все ж таки прочитати функціонал Міністерства оборони. От і все. Тому при всій повазі, а в лапках до пана Резнікова, я скажу так, що нема
тут заміна його нічого не вирішить для Збройних сил, чесно. Бо все одно заступники пана Резніка в своїй більшості, давайте згадаємо скандали ці по заступникам міністра, ті, що розставлялися якраз за рахунок пана Єрмака. Ось вам показник. Так звані смотрящі? Ну, смотрящі і рішаючі проблеми, не більше, не менше. І я хочу ще в цьому контексті згадати величезний скандал з Такмедом. З турнікетами неякісними, через які ми заплатили життя наших воїнів. Тобто вони, які не витримували і починалися кровотечі, вони рвалися просто на людях. Тому і такі, і за це ми, як до цього питання привертали увагу всі волонтери, відомі волонтери, просто вони кричали про це. І теж ми бачимо, що ніхто не покараний, все просто затихло. І таких прикладів у нас більше, ніж достатньо. У нас величезна кількість таких скандалів, так? І влада абсолютно ніяк не реагує. Але навіть питання не в цих скандалах, а хто допустив, а хто приймав рішення. Розумієте? Тому що сказати, що конкретно якась людина відповідає тільки одна – ні. Це ж ціла система, яка на цьому працює. Тому, що стосується тих самих турнікетів, тут треба розбиратися, хто подавав цю інформацію, хто безпосередньо приймав рішення по закупівлі саме цих турнікетів, хто перевіряв ці турнікети. Оце треба значно більш якісніше підходити до підбору цієї продукції. Конкуренції більше, ніж достатньо. І у нас проблема полягає ще в тому, що забезпечення Збройних сил в певних моментах, що стосується озброєння, здійснюється за рахунок спецекспортерів. І це декілька організацій, компаній в Україні, які цим займаються. А якби розширити спроможності інших компаній, то я думаю, конкуренція була б значно краще. І цього немає. Чому? Тому що от вони між собою домовились, вони розподілили між собою ринок, хто за що відповідає, по якій ціні вони там собі все завозять, яку маржу вони на цьому нарощують, і інших не допускають до цього. От в чому є. А коли б таких фірм було не 4, не 5, а таких було 20, 30, 40, то цінова політика значно що була б менше. І це було б більше на користь України. Ну, але, на жаль, ми не бачимо, що ви кажете, що треба розбиратися, що я не бачила ні в новинах, ні якихось комісій, які були зібрані, які б сіли, розібралися в цій проблемі. Ну, вони ж не будуть, якщо вони будуть їх переслідувати, то потім ці люди почнуть говорити. Вони почнуть давати певні показання, свідчення, так, і це буде на користь влади. Тому вони тихенько сплавили, збагрили, за кордон відправили і все. Тихенько думають, що з часом заросте мохом і болотом, і думають, що українців коротка пам'ять. Я думаю, що ми це все пам'ятаємо, і все-таки на виборах люди покажуть рівень довіри, якого не має бути такого. Я не думаю, що в певних моментах буде така ступінь високої довіри. Чому? Тому що треба розуміти, з рахунку інформаційної маніпуляції під назвою телемарафон, влада формулює в певній кількості населення, яке, на жаль, не спроможна аналізувати ті речі, які казались владою півроку назад, рік назад, ще перед початком війни. Вони тільки вірять те, що їм зараз подають, і починають сприймати цей інформаційний планктон за чисту правду. Оце є велика проблема. І починає думати певна кількість тоді, коли їх особливо там щось допікає. Тому влада, розуміючи ці речі, абсолютно чітко працюють і політтехнологи, які формують ці меседжі. Вони міняють певні меседжі, вони міняють певних людей, але між тим формують, що у нас існуюча влада, вони супер. Вони формують точку зору, що якраз не існуюча влада довела до війни, якраз не існуюча влада мовчала про загрозу, не існуюча влада не слухала наших західних партнерів, які дзвонили і розповідали, що буде напад. Щось робіть, щось робіть. І в результаті все ж таки український народ, незважаючи на бажання влади капітулювати перед ворогом, все одно встав, скрутив дулю власній владі і взяв вила в руки і почав окупантів. І вже влада потім швиденько перебудувала свою політику. А з часом ці зіки стали вже розповідати, що це саме вони зупинили ворога. Ну да, трошечки дійшли туди аж за Херсон. Але все ж таки це вони, це їхні генії дозволили, це не генії. Це злочинна діяльність тих людей, які чомусь діяли не на користь нашої держави. Так, на жаль, ситуація така. На жаль, саме в такій ситуації ми маємо проводити мобілізацію. От, наскільки ви бачите і можете сказати, ситуація з мобілізацією є позитивною, негативною, на вашу думку, в Україні? І яка потреба наразі? Проблема полягає в наступному плані, що протягом попередніх, сумовно кажучи, з часів незалежності України, влада абсолютно не працювала в напрямку створення позитивного іміджу захисника вітчизни. Раз. Ми пам'ятаємо, яким чином влада витирала ноги об тих, хто носили раніше погони, наскільки вони зробили непопулярним питання слова «захисник вітчизни», наскільки разів принижували військовиків і морально, і фізично, і навіть фінансами тими ганебними зарплатнями, які отримали військовики. І
Плюс те, що влада абсолютно не працювала по формуванні національної свідомості і національної ідеї і питання виконання конституційного долгу. Про що можна казати, про які цінності можна казати, що гарант Конституції сам свій час ухилявся від виконання свого конституційного долгу. Ось вам простий приклад. І це сформувало точку зору таким чином, що воювати пішли ті такі запекліші патріоти в перші дні ще 14 року. І саме якраз вони в 14-22 році змогли зупинити ворога. Велика частка населення, яка не була підготовлена, бо в них не сформували ці цінності ані в родині, бо частина з них була проросійська, налаштована, або казали, яка різниця. А частина взагалі намагалася що уйти від цієї проблеми. Але куди б ти не тікав, поки ти живеш на Україні, безпосередньо треба її захищати. Тут чітко зрозуміло. На жаль, ситуація полягає в тому, що влада поки що не піднімає питання популярності і цінності захисту України. Я думаю, що якби представники центральної влади самі воювали на війні і воювали їхні родичі, питання було б значно краще. Чому в той самий Великій Британії наслідні принці, що воювали і в Афганістані, і в Іраку воювали, і нікуди вони не дівалися, і навіть в думках не мали. І це було не один приклад, це було сотнями років. Якраз оце і формували національні цінності. Якщо син короля або королеви, онук, захищає, то і будь-який англічанин казав, чим я гірший. А у нас спитати, хто там з ваших, що робив? А спитати, пане президент, а ви безпосередньо скільки зі своїх статків заплатили за, ну, дали грошей на безпеку України? Що ви купили? А що ваша дружина купила, крім того, що використовує гуманітарну допомогу, потім розкаже, що це від пані президентки. Таких прикладів багато. Тому влада поки що не сформувала нічого позитивного, і розповіді, що нам треба проводити мобілізацію, мусить ще підтверджуватися діями влади, що певні представники влади пішли захищати. Раз. Наступне питання. Ми мусимо зрозуміти, що треба підняти на значно вищий рівень національно-патріотичне виховання. І не тільки молоді, а й населення в цілому. Цього також немає. Я не бачу цього абсолютно по телемарафону. Слава Богу, в мене вистачає ровно одну хвилину подивитися той зелений бред, який там маячню, який там подають. Але між тим, маємо те, що маємо. Вони наразі знов-таки інформаційно маніпулюють. Вони кажуть, що треба захищати батьківщину, але між тим, в певних моментах, я розумію, що вони створюють певний собі такий, знаєте, фундамент на наступні вибори, не призиваючи певні прошарки населення. А потім, щоб їм сказати, ми от зберегли майбутнє України, голосуйте за нас. І молодь проголосує за них, і батьки цієї молоді проголосують за них. Це знову таки політична маніпуляція. Абсолютно вірно. Але між тим, треба чітко зрозуміти, що якщо рішення буде прийнято, питання стоїть, що комусь все одно треба воювати. І якщо у нас зараз воюють уже 50-річні і скоро 60-річні, то я думаю, що вже в цілому буде і відмінена заборона воювати і 60 і більше. Хоча навіть ті, хто 60 і більше, могли б принести значно більше користі в тилу, готуючи ту саму молодь. Але цього не здійснюється. Підготовки населення до війни немає. Так і не було. Ми, до речі, з вами це говорили ще на початку, що має бути на марафоні. Насправді, це перше завдання – це готувати населення, громадян, давати програми, які будуть пояснювати. Як якщо подивитися, ті журналісти, які працюють безпосередньо на телемарафоні, в своїй більшості це колишні канали, які безпосередньо належали проросійським каналам. Тому що ви хочете від тих, хто були халуями, тих, хто хотіло знищення України як незалежної держави? Ну, тут так. Тут питання, на жаль, і бачите те, що перед контрнаступом була така величезна промокампанія, що вже ми майже перемогли зараз. Як оце, так, якраз, це завищені очікування, і так? І це якраз було не на користь. От не треба було трендіти, пробачте за таке слово, раніше більш того. Да? А у нас так склалося, що було як в тому мультфільмі про Маріо йде грабувати банк. Всі знали, що Маріо йде грабувати банк, але таки Маріо нічого не знав. Так і то у нас ситуація. Всі піарились на наступі, всі казали, що ми всі рішуче підемо до бою, але між тим, для того, щоб забезпечити ведення бойових дій, для того, щоб підготувати, цього було занадто мало. І це ж питання не тільки військових, це питання взагалі держави. Бо підготовка народу, підготовка економіки і підготовка території – от три речі, які дають нам успіх на виживання в цій війні і на перемогу. І я, до речі, хочу проговорити про морально-емоційний, фізичний стан воїнів, які зараз воюють. Насправді, вже майже 2 роки війни триває. Ви сказали, що в першу чергу пішли патріоти, дійсно люди, яким болить за Україну, які воювали, так, і це і ветерани, які воювали з 14-го року, вони теж в першу чергу пішли.
на жаль, у нас дуже багато жертв. Це правда, це треба визнавати, ми можемо, маємо про це говорити. І вони морально-фізично втомлені. Тобто мобілізація має бути, аби все-таки давати їм трошки перепочити. Якась має бути заміна, так? І в нас часті гості військові, і от, до речі, це вони теж, така думка в них є, ну, типу, що трошки нас змінюють, і дайте нам трошки перепочивати, бо так по-чесному було б. Я хочу показати шматочок з нашого попереднього ефіру. Це Олександр Матіш, військовослужбовець Збройних сил України. А зараз наш режисер ефіру його увімкне для глядачів. Пане генерале, подивимося з мого телефону. Добре. Зараз давайте. Я 1,5 роки на війні. Прийде час, ну буде 2 роки. А скільки мені ще там бути? Скільки мені ще бути на війні? Поки мене не вб'ють? Скільки я маю ще свого життя покласти на те, щоб пацани на крутої бехі він їхав вечеряти з класною тьолочкою? Ну, братан, твоя черга. Давай. Тут насправді мова про те, що він не відмовляється воювати далі, так? Він просто хоче якоїсь певної справедливості. І ми, коли повертаємося в таке суспільство, повертаємося, вони інколи приїжджають в Київ, вони бачать цю корупцію. Так, от який моральний стан у наших воїнів при цьому? Ну, я це проходив неодноразово, коли повертаюся в фронт. Це реально такий навіть не крижаний душ, а це просто, знаєте, такий удар, копняк просто саме під дих. Ти розумієш, що твої цінності. Це тільки твої цінності і твоїх побратимів там на фронті, а тут люди живуть за іншим життям. Колись мої американські колеги, приїжджаючи до нашої країни, задали питання, про яку війну ви говорите? Коли в своїй більшості війна закінчиться, там, де закінчується руйнування, люди про це вже навіть не пам'ятають. Він каже, на тих машинах, які їздять у вас в Києві люди, можна було вкупити величезну кількість машин інших. На те велике будівництво, ремонти доріг в центрі Києва можна було б купити додаткові ще безпосередньо засоби. На ті барабани, на ті різні речі, які закупаються, також ремонти тих самих стадіонів можна було купити речі для нашої перемоги. Тому в кожного свої цінності. Влада, як і місцева, так і центральна, намагається вирішити свої питання і не думаючи про розвиток захисту питань. От давайте порахуємо, скільки ж було можливості за рахунок тих ремонтів бруківки в Києві, скільки могло було б для Києва додатково закупити тих самих батарей ППО. Або тих самих зенітних артилерійських гармат. От вам весь приклад. Замість тих стадіонів, які ремонтують в глибокому тилу, можна було б зробити, знов-таки, захистити те саме місто Хмельницьке. Чомусь це не робиться. Тому влада намагається все одно вирішити свої шкурні питання, набиваючи, що в кишені за рахунок таких лобіювання певних процесів. А що стосується якраз те, що болить всім фронтовикам, ну, ми маємо те, що маємо, тому що, незважаючи нічого, я щось не бачу з боку влади, бажання підняти рівень патріотичного виховання. Взагалі про це мова не йде. Нам одна людина хрипатим голосом розповідає, що все буде добре, але між тим нічого не робить для того, щоб було добре. І знов-таки це чергове підтвердження. Створений центр бездії президента показує, що знову інформаційна є маніпуляція, але для нашої перемоги нічого не робиться. Що ми мусимо зрозуміти? Ми мусимо зрозуміти, що крім нас самих, по-перше, воювати за Україну ніхто не буде. Розповіді, що там за нас буде супервоювати НАТО, ніколи воно не буде. НАТО, є певні країни, які чітко розуміють ступінь загрози з боку Росії. Це, в першу чергу, прикордоння до Росії, Польща, Литва, Латвія, Естонія. Вони розуміють, що є ступінь загрози. Сполучені Штати, найбільше, мабуть, ступінь загрози розуміння – це Велика Британія. І ми намагаємося плюнути в сторону Великої Британії, кажемо, пам'ятаєте ці скандали, які були постійні. Але між тим, і світова спільнота вже стомилася від оцих, знаєте, тупання ногами певних наших керувальників, називаємо так. І навіть те, що от не запросили на G20, це якраз показник того, навіщо їм в черговий раз скандали надуті губи. Якось вони саме там розберуться. Тому треба міняти інформаційну політику і порядок поведінки. І, можливо, в певних моментах вже не треба казати, що ми там найкращі, в нас також достатньо проблем. Так само не треба вішати нам локшину на вуха і розповідати, що після війни нас чекає супер там інвестиції. З таким кількістю крадіжок і корупційних скандалів, які вони є, нам ні копійки не дадуть. Тобто або ми мусимо піднімати питання і міняти владу, причому законним чином, звертаю на це увагу, або ми мусимо розуміти, що ми залишимося своїми проблемами сам на сам. А це для нас фатальна буде помилка, бо наразі при відсутності економіки і при відсутності підготовки країни до війни наші спроможності значно менше. І влада нічого не зробила попередні 3 роки перед Великою війною, аби наростити наші спроможності. Вони кажуть, ми готувалися до війни на чию користь. Коли вони заморожували ракетні програми, це було на чию користь. Коли вони закривали наші підприємства і переводили їх на одноденний робочий тиждень. Це на чию користь? Тільки на користь Російської Федерації. Тому слово «ми готувалися до війни», і хочу задати питання, а ви в яких званнях ФСБ або в ГРУ Російської Федерації там ходите?
Важка розмова, важка. І... Чому не це якраз от не важка розмова. І коли повні починають там коментатори розповідати, що от знов критикує, от знов вони, ніяка ниття немає. Це реалії сьогодення. Подивіться, розкрити свої очі. Зніміть ці рожево-зелені окуляри і подивіться, що у нас величезна проблема в країні. Ми мусимо вирішувати проблему цю. І тільки власними цінами і ціною власних життів українців. А я не хочу, щоб українці самі собі брехали, і не хочу, щоб влада війшла нам лакшину, розповідаючи, яка вона суперкласна. Вона абсолютно не класна. Вона все робить гірше для України, і вона нічого не зробила, аби цієї війни не було. А чи хоча могла зробити там самому початку? Якщо якби, по-перше, хотіла, якби їхні куратори там робили певні речі на користь України. А ті куратори зовсім не на території України знаходяться, і вони там будують тільки одну позицію – знищити Україну як суверенну незалежну державу. А щодо рожевих окулярів, дуже з вами погоджуюся, тому що навіть оцей, пам'ятаєте те, що ось дійсно це політика влади, контрнаступ, який був розкручений, і насправді це був дуже надважкий тиск саме на фронтовиків. Тобто від них були великі очікування, вони намагаються робити все, що можна, але ми маємо розуміти, що ворог окупався, там мінні поля, вони готувалися, і вони готувалися, в них був на це час. І тобто треба розуміти, що це дуже важка робота воювати зараз і намагатися просуватися вперед. Пам'ятаєте, той прислів, який я сказав, що на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня тренування. Рівня можливості. Так, ось у нас справджується ваша фраза. Пане генерал, є інформація від американського видання Newsweek, яке заявляє, що про можливе звільнення Залужного через розбіжності щодо стратегії контрнаступу. Проте Міноборони назвали статтю російською пропагандою. Скажіть, будь ласка, це все-таки пропаганда? Чи є якісь певні моменти, які вказують, що, можливо, ведуться якісь переговори і намагання зняти нашого Верховного Головнокомандувача? Ну, вже ми неодноразово обговорили питання, що є бажання певних поміняти, як дуже незручно генерала Залужного, і, по-друге, прибрати майбутнього конкурента на майбутні президентські перегони. Хоча ще генерал Залужний ніяких рішень не приймав, але, можливо, побоювання є в них, так? Да, побоювання є, можливо, якраз звільненням його з цієї посади вони і прискорять цей процес. Це ж треба зрозуміти. В свій час генерал Ейзенгауер взагалі не думав ставати політиками, але між тим, коли пішов на пенсію, коли повикладав, коли поспілкувався з певними, познайомився з певними політологами і сильними мири цього, якраз світу цього, якраз і прийняв рішення йти на президент. І два терміни поспіль якраз був найуспішнішим президентом 20-го століття в американській історії. Тому все залежить від прийняття рішень нашими керівниками. Хоче звільнити? Ну, можливо. Тоді саме собі спіляє ту гілку, на якій сидять. А що стосується, а хто буде замість? І при тому рейтинги популярності, звільнення Залужного тільки зіграє на користь Залужного, а рейтинг зелених впаде просто нижче плинтуса. Тобто це означає вдарити себе, стрелянути собі в коліно, по суті? Я думаю, що вони собі вистрілять не тільки в коліно, а й в голову. Є такі побоювання. Дедалі частіше з Заходу лунають заклики до перемовин. Насправді є така інформація. Чиновник із канцелярії Столтенберга допустив членство України в НАТО у разі територіальних поступок Росії. І це не єдиний натяк західних партнерів про необхідність переговорів з агресором. Наскільки це реальний сценарій і чи справді от ви можете спостерігати, що західні партнери нас підштовхують до переговорів? Ну, в певних моментах є такі речі. І треба зрозуміти, що для нас це буде фатальна помилка, і для нас це просто буде відтягування нашої смерті. Бо росіяни за рахунок перемовин виграють час і надолужують свої спроможності, що стосується випуску певних зразків озброєння. Нам це буде зробити значно складніше. Це перше. Друге, те, що певні європейські країни намагаються все ж таки зберегти Росії, не зруйнувати, бо вони тоді втрачають і ринок сировини, і ринок збуту. Це для них також важливо, і вони, в першу чергу, захищають власні геополітичні інтереси. Тому для нас завдання номер один не вестися на такі речі. І те, що нам зараз будуть в певних моментах і обрізати матеріально-технічну допомогу, аби змусити нас сідати за стол перемовин, це також треба зрозуміти. Тому війна буде довгою, і все ж таки нас там будуть підштовхувати певні країни, але я вже казав, на кого треба робити ставку, і в першу чергу це наші прикордонні сусіди, так, і Велика Британія, можливо, Канада. Бо та ж сама Німеччина і Франція, вони дуже не хочуть втрачати Росію і не хочуть її руйнування. Ну, вони потрошки вже здають позиції, вони починають нам допомагати. Ну, в певних моментах я не знаю, чия правда вчора заява президента Макрона, що стосується, чий Крим,
Я чекаю все ж таки перепровірки цих даних, але якщо це вже так склалося, то якраз от і реальна ситуація, яка складається. Тому давайте трошки почекаємо, подивимося інформаційно. Але те, що є бажання посадити Україну за слово перемовин не заради інтересів України, а заради їхніх інтересів. Тому вони, допомагаючи нам, в першу чергу вирішують свої геополітичні інтереси. Треба це чітко розуміти.